Благодійний фонд «Посмішка.ua» тепер працює у Копичинцях. Раніше він надавав психосоціальну підтримку. Коли почалась повномасштабна війна, мусили дещо змінити формат, розповідає менеджерка фонду Валентина Трюхан. Ми розуміємо, що ментальне здоров'я дуже важливо, але коли не закриті базові потреби, неможливо нічого робити далі. Тому, звичайно, ми також надаємо, там і в Копичинецькій громаді співпрацюємо з гуманітарним штабом і намагаємося підтримувати як ВПО, так і вразливе місцеве населення, там продуктами харчування, гігієною і так далі. Сама ж Валентина разом із сім'єю сюди переїхали ще у березні. Тому каже, про потреби переселенців знає з власного досвіду. І ми вже в кінці березня відкрили простір дружні до дітей. Потім ми зрозуміли, що треба покращувати умови житла для ВПО, тому почали там ремонтні роботи, техніку в місті компактного поселення постачати. Бо ви можете уявити собі, люди переміщалися, а в садочку не було навіть гарячої води. І це було дуже некомфортно, було дуже холодно. Валерія Чельня переїхала з Луганської області. Вона працевлаштувалася у фонді. Телефонує до переселенців, запитує про їхні потреби, щоб потім оформити допомогу. Дівчина каже, в день можуть зареєструвати 500 людей. В даний момент дуже багато людей з Запоріжжя приїжджають, дуже багато людей з Одеської області. Тому навіть ми дзвонимо зараз громади, кажуть, що по 100 людей в день все більше і більше приїжджає. Наразі зима починається, і найбільше люди потребуються одягу зимового, палива, предметів гігієни. А вже ж дуже багато харчових продуктів майже кожна громада має. Вони кажуть, що ми можемо це цим забезпечити. Проте овочі, фрукти, все це є, але крупи вони не відмовляються. Олеся Краснокутська із Запоріжжя. Там працювала до 30 вересня. Того дня жінка бачила, як російські військові обстріляли гуманітарну колону. Після цього вирішила, що залишатися небезпечно. Дуже багато людей постраждали. Наші фахівці, наші мобільні бригади психосоціальної допомоги, вони надавали це саме першу допомогу цим людям, першу психологічну допомогу. Зараз у фонді працює понад 300 людей. У Запоріжжі залишилося найбільше працівників. Частина команди переїхала також на Волинь. Офіси фонду «Посмішка.ua» на заході України після війни залишаться, каже Валентина Трюхан. Точно, ми ще дуже довго будемо відчувати стрес, якщо так можна сказати, від війни. І ми точно розуміємо, що у нас роботи буде ще, на жаль, дуже багато. І потреба в нашій роботі буде ще дуже довго. Анастасія Кисіль, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.